Доброго дня. 13.30 на каналі «Поділля-центр». Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Капітально відремонтований тролейбус виїхав на вулиці Хмельницького. За словами директора комунального підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, повномасштабним ремонтом тролейбусів підприємство розпочало займатися 2 роки тому. За цей час відремонтували 4 тролейбуси. 5-й вийшов на свій перший рейс вперше сьогодні. На капітальний ремонт такого транспортного засобу було виділено 1 434 000 гривень з бюджету комунального підприємства «Електротранс», каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Даний тролейбус має вік порядка 30 років. Ми вирішили його відправити на капітальний ремонт, тому що дана модель вже, напевне, років 20 як не випускається, тобто і важко знайти запасні частини до них, і важко власними силами практично неможливо відремонтувати, тому що основна деталь, яка є в даному тролейбусі, і не тільки в цьому тролейбусі, в інших, це, звичайно, кузов. Віктор Паламарчук розповідає, після проведення тендерної процедури 30-річний тролейбус доставили до міста Кременчук, що у Полтавській області. Там ремонтували транспортний засіб 2 місяці. Звичайно, термін був стислий, порядка 2 місяців. Практично капітальні ремонти робляться на протязі 3 місяців, щонайменше. Але компанія погодилася, тому що було запропоновано термін до кінця 2018 року. Тролейбус сьогодні є на підприємстві. Відремонтований тролейбус сьогодні курсує вулицями міста вперше. Він один із 92 одиниць транспорту «Електротрансу», які нині можуть перевозити пасажирів у обласному центрі. Всього на балансі підприємства 121 одиниця техніки. Це тролейбус, я їздив на ньому, ну і він набагато краще, ніж стара модель. Салон і 4 печки для людей, зроблено теплий і хороший тролейбус. Водій тролейбуса Олександр Войцехівський каже, перед перевезенням пасажирів ретельно ще раз перевірив справність тролейбуса після капітального ремонту, аби пасажири не скаржилися. Вікторія Бондар, Юрій Чорний, новини «Поділля-центр». 30-й ювілейний танцювальний фестиваль «Зимові візерунки» збере 14 танцювальних колективів з Хмельниччини та України. Про це розповів художній керівник Народного художнього колективу України ансамблю танцю «Подолянчик» Іван Гуреєв. За його словами, фестиваль розпочнеться сьогодні і триватиме 3 дні до 23 січня. Представлені всі регіони України – це і Схід, Харків, Сумська область, потім центр Дніпро-Запоріжжя, Західна Україна, Львів, ну і хмельничани, звичайно. Концерти будуть проходити як в Палаці творчості, так і в Театрі Старицького. Це дуже важливий момент для того, щоб об'єднати Україну. Ось, я вважаю, що якби таких фестивалів побільше проводили, можливо, і не було б тої ситуації, яка є на сьогодні в Україні. Султанський указ 17 століття, написаний Магметом IV до Богдана Хмельницького, вперше перекладено українською. Про це розповідає директор Кам'янець-Подільського державного історико-музею-заповідника Олександр Заремба. Та додає, переклад дає змогу зрозуміти дипломатичні українсько-турецькі відносини того часу. Це переписка Мехмета IV з Хмельницьким. Вони там домовляються про якісь спільні дії проти Польщі. Майже половина листа – це дипломатичні такі реверанси, які виписує турецький султан в бік українського гетьмана. Ну і в кінці приписка, що подарунок висилається тканий парчевий халат, ніби знак пошани від султана до гетьмана. За словами Олександра Заремби, 300-річний лист намагалися перекласти тричі. Документ написаний давньою османською мовою у проміжку 1648-1657 років. Сфотографовану версію документу переклав український науковець, який мешкає в Стамбулі. Ми кілька разів до цього, тричі, якщо бути точним, зверталися до турецької сторони з проханням допомогти в перекладенні, тому що
вони написані давньоосманською мовою, і в самій Туреччині там буквально двоє чи троє людей тільки цією мовою володіють. І турки до цього часу нам так і обіцяли, ніби посприяти, допомогти, ну нічого не зробили. В університеті Стамбула працює професор Олександр Середа. Він українець, але працює вже довгий час там. Дослівного перекладу нам ще не передали, тому що ніби науковець, який його зробив, він зберігає за собою право першої публікації. Оригінальний текст османського фірману знаходиться на території Кам'янець-Подільського музею-заповідника. Національно-патріотичну програму до 100-річчя Соборності України підготував академічний ансамбль пісні і танцю та дитяча студія «Козаки Поділля». Святковий концерт відбудеться завтра о 18:30 в Хмельницькій обласній філармонії, каже головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Сергій Качуринець. На генеральній репетиції концерту побувала наша знімальна група. Українські, козацькі, повстанські, стрілецькі пісні, а також танці демонструватимуть учасники академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» завтра в обласній філармонії. Наша програма і розпочнеться все одно з колядок, привітання наших хмельничан з Різдвом, з Водохрещем, з Новим роком. Ми розпочнемо з колядок, а далі ми вже будемо співати і танцювати патріотичні танці і патріотичні пісні. Будуть і нові пісні наших подільських авторів, нашого керівника оркестру, нові аранжування на танці. Тобто буде цікаво. Концерт відбуватиметься у супроводі оркестру «Козаки Поділля». Диригент оркестру Олександр Якубов розповідає, над програмою працювали з хором і танцювальним колективом. Орієнтовно це буде 20 композицій, це пісні УПА, історичні пісні, пісні, які зібрані зі всього регіону України. Більшість направленість на патріотичні пісні, оскільки в нас державне свято, і ми орієнтувалися за вибором репертуару саме на патріотичні пісні. За словами Олександра Якубова, окрім пісень, в програмі покажуть оновлені танцювальні номери. Ми запропонуємо нові танці в новому аранжуванні. Це кадриль, композиція на Лесі Шаблі, а також ряд козацьких пісень, в тому числі і запропонуємо, оскільки в нас ідуть різдвяні свята, деякі композиції, ряд композицій до цих свят. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. Будівництво футбольного поля зі штучним покриттям розпочали в Меджибужі на вулиці Замковій, 19. Зараз ви побачите знімки, на яких зафіксували підготовку основи під поле. Голова об'єднаної територіальної громади Михайло Демків повідомив, облаштування поля коштує 1,5 мільйона гривень. Половину цих грошей надав Державний фонд регіонального розвитку, 50% – з бюджету ОТГ. За словами голови тергромади, на футбольному полі займатимуться і учні Меджибіської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Наш випуск на цьому завершено. Побачимось.